Вітаю вас на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України. Знов черговий огляд новин і знов, на жаль, не тільки про реформування державного управління, адже ми продовжуємо боротися за свою незалежність. Отже, активно триває робота у робочих групах, також у підгрупах, які напрацьовують матеріали для Національної ради з питань відновлення. В найближчий час ми плануємо узагальнити ці матеріали і представити їх на засідання такої ради. Хочу сказати, що надходять багато пропозицій, як від народних депутатів, так і від експертного середовища. На жаль, інколи вони взаємовиключні, і це нормально, в такому діалозі народжується істина. Будемо їх обговорювати, будемо їх опрацьовувати і пропонувати спочатку на засідання нашої частини групи, а потім вже виносити на комітет і на Національну раду. Окремо хочу сказати, що майже всі центральні органи виконавчої влади, які розташовуються в Києві, відновили свій звичайний режим роботи. Залишається декілька моментів, які пов'язані з налагодженням віддаленої роботи територіальних підрозділів. Залишається проблематика із деякими перебазованими територіальними підрозділами з тимчасово окупованих територій. В оперативному режимі вони вирішуються. Ну і продовжуємо намагатися зв'язатися з тими нашими працівниками, зв'язок з якими відсутній ще від лютого-березня місяця. На жаль, такі ще залишаються. Тримаємо стрій, все буде Україна, до перемоги!